Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного, мирного дня. Сьогодні хочу зробити, показати вам, як робиться дома майонез. Класичний роблю, без ніяких добавок. Отже, швиденько приступаємо до роботи, і я вам показую, як особисто я його готую. Що нам треба? Всі інгредієнти у мене є на столі. Отже, приступаємо швиденько до роботи. Яйця завжди збиваємо в миску по одному окремо, щоб ми, не дай Бог, якщо там яйце якесь у нас підпорчене, особливо якщо з магазину йде, то не завжди свіжі яйця йдуть, тому краще отак зробити. Так, відправили ми яйця. Відправляємо гірчицю. Гірчиця міцна в мене. Відправляю цукор, сіль. Знову ж таки повторяю, це класичний іде в мене майонез. Так, відправили. Тепер додаємо олію. Олія рафінована без запаху. Всі пропорції внизу. Будь ласка, дивимося. Так. Відправила. Я в банку все поклала для того, щоб вам було видно, як це наглядно, щоб ви бачили, як це все робиться. І тепер запускаю погружний міксер і починаю збивати. Міксер я не піднімаю. Так, наш класичний майонез уже готовий. Бачили, я не підіймала міксер до тих пір, поки не збилося внизу, не збився майонез. Яйця перебилися з олією, і тоді вже появився майонез, і я почала піднімати блендер. Ви це все побачили. Якщо ви робите в малій кількості, ви можете півлітрову баночку навіть зробити, тоді взагалі не треба піднімати блендер. Абсолютно. Ви його залишаєте отак донизу і донизу збиваєте. Так, що я ще додаю до майонеза? Він у мене ще не готовий. Для того, щоб смак був більш виражений, я закладаю зараз лимонний сік. У мене вже є він підготовлений, з лимона вичавлений. Сік він дасть зараз і більш колір змінить, і, звичайно, кислиночку додасть. Так як у нас цукор, ми вже закладали. І ще один інгредієнт, але ми спочатку зіб'ємо сік. Збиваємо до однорідної консистенції. Все гарно перемішуємо, перебиваємо. Ось наш прекрасний майонез. Майонез, коли я збиваю, він у мене дуже-дуже густий. Тоді що я роблю? Я завжди не даю воду. Ви можете додати воду, дати там грам 50-30, дивлячись, скільки ви робите майонезу. Тоді додати можна воду, холодну, звичайно. Я, дивіться, я ще закладаю один прекрасний інгредієнт. Це біле сухе вино. Він вино що дає? Смак дає так. І ще зберігається набагато довше майонез, коли є спиртний напіток в ньому. Отже, я закладаю, виливаю все вино і знову ж таки перебиваю до однорідної консистенції.
Запах пішов, спиртний. Зараз я почну співати. І так в мене майонез готовий. Майонез дуже-дуже гарний на колір. Будь ласка. І консистенція така, як мені потрібна. Якщо вам необхідно більш рідкий майонез, ви додаєте воду, пам'ятаєте, да? Водичка тільки обов'язково, щоб була кип'ячена. От, будь ласка, от такий гарний майонез. Бачите, от таку баночку. Я зробила такого майонеза, і зараз я його скуштую. Абсолютно нічого більше не треба до смаку. Це є натуральний, класичний майонез. Отже, майонез у нас готовий. Ми його закриваємо і зберігаємо в холодильнику. Будь ласка, спробуйте. Спробуйте по моєму рецепту, і ви зрозумієте, що це дуже-дуже є смачний майонез. Усіх люблю, усіх цілую, усіх гарного дня бажаю. Будь ласка, зробіть майонез, поставте лайки, напишіть, вийшло у вас, не вийшло. Скажіть хоча б мені, чи ви щось робите з того, що я вам показую. Я дуже стараюся, і я дуже хочу, щоб вам сподобалося теж. Всім гарного, мирного, позитивного дня. Всіх люблю, бай-бай.